Мисливці за погодою або хто робить погоду на Буковині, адже від точності прогнозу залежить не одне життя. Добрий вечір, це програма «Після новин». Її гості сьогодні – Тетяна Негадайлова, начальниця Чернівецького обласного центру з гідрометеорології. Пані Тетяно, добрий вечір, я вас направду рада бачити. Доброго вечора. Ми прекрасно знаємо, яку шкоду, які загрози несе промхлива погода людям, тому що в когось піднімається тиск, в когось безсоння, в когось апатія, частий головний біль. Звичайно, як переносять промхливу погоду метеозалежні люди і люди із серцево-судинними захворюваннями, ендокринними тощо. Тому насамперед хочу вас запитати, до кінця цієї зими ви прогнозуєте температурні гойдалки швидше, чи буде стабільний такий прогноз погоди? Ні, ви знаєте, якраз ця зима не буде винятком останніх зим, але гойдалки, як ви кажете, будуть іще більш такими яскравими. Адже минулого року у нас метеорологічної зими так і не наступило. Практично за останніх 150 років це друга така зима, яка температура стабільно не перейшла через 0 градусів в сторону від'ємних. Ця зима вже не буде такою, незважаючи на її досить теплий початок, але ми з 10 січня таки розпочали зиму. І у нас поступово температури знижуватимуться, і досить істотними будуть у нас морози уже на вихідні дні. Якщо ще сьогодні у нас мінімальні температури утримуються в межах 3-4 градусів морозу, лише в гірських котловинах у нас до 10 знижується температура, то вже на завтрашній ранок на рівнині ми очікуємо 5-10 морозу, а на вихідні навіть 10-15, в горах поступово до 15-20, а в неділю навіть 20-25, нижче нуля. Так що зима буде відчутна в повній мірі. На жаль, неї не буде, ми не очікуємо сильних снігопадів. Оце ця негативна сторона, тому що практично снігом лише припорошить, майже до кінця тижня сніжок пролітатиме, але в повному смислі слова саме пролітає. Справжній сніг. Ви мене випередили в цьому питанні, тому що я думала, яке ж перше питання поставити вам? Коли буковинці побачать справжній сніг і чи буде сніг взагалі цієї зими, чи не порадує вже погода цієї зими такою досить сніжною погодою? Сніг ми ще очікуємо, але на жаль, її вона була б нам дуже доречна зараз перед цими похолоданнями. Але, на жаль, як я вже сказала, вона трішки відчутною буде лише в гірських районах, на крайньому сході області. А ось центральні райони області, кому як повезе, вони нерівномірно будуть розподілятися, але все-таки невеликий сніг. Це ще пов'язано з тим, що перший сніжок, який випав, він впав на теплу землю і весь розтанув. І от тільки зараз цими морозами трішечки припорошить у нас зимку. Єдине позитивне те, що дуже довго ці сильні морози вони не утримуються. Уже в другій половині наступного тижня ми очікуємо вихід чергового циклону, а з ним опади і поступове послаблення морозів. І до кінця тижня вже температури нічні лише в межах 0,5 градусів морозу, а в день навіть слабкі додатні температури в межах 0,5 градусів тепла. Щоправда, хочу сказати, що завжди ви правильно сказали, що кожен реагує на погоду по-різному. І хоч завтра ще будуть не самі низькі морози, але ми завтра ще очікуємо посилення північно-західного вітру до 15-20 метрів за секунду, так що погода буде на завтра досить некомфортною і її, так скажемо, негативно будуть сприймати населення. Скоріше, з посиленням, зниженням температури і послабленням вітру вона стане навіть більш комфортною. Це добре, що ви вже ознайомили наших глядачів із прогнозом погоди на найближчі дні. Це, ви знаєте, от я не дарма на початку програми сказала, що прогноз погоди рятує не одне життя. Тому що якщо метеоролог, так, синоптик прогнозує ожеледицю, то я думаю, що дівчата, жінки не будуть поспішати одягати, до прикладу, нові чобітки на підборах, а все ж таки подумають. А як же? Тому це дуже важливо. Це, так, знаєте, поверхнево, в принципі, кажу, але, звичайно, від цього залежить дуже багато. Тому що ми пам'ятаємо, і повені на Закарпатті. Ми говоримо, до речі, про національну безпеку навіть, тому від точних прогнозів залежить багато що. Пані Тетяно, все ж таки, я так розумію, що краще робити так короткострокові прогнози погоди, тому що довгострокові можуть так не відповідати дійсності, чи як краще це обґрунтувати, сказати? Ні, розумієте, звичайно, за час іде вперед.
прогнози уточнюються. Якщо на початку моєї роботи синоптика ми раділи, вже якщо на завтра ми чітко спрогнозували зміну, і це вже було наше досягнення, то на сьогодні, скажімо так, не спрогнозовано на три дня, це вже ми як негативне в своїй роботі значне. І, звичайно, чим більше тривалість прогнозу, тим менше його справджуваність. Але все рівно треба віддати належне, що з кожним роком все краще і краще справджуються прогнози. Це вже зовсім інший характер прогнози. На сьогоднішній день це вже практично математичні моделі. І вони удосконалюються, а з досконаленням них і удосконалюються свої прогнози. А звичайно, якщо десь, скажімо, при проходженні атмосферного фронту утворилася хвиля, на якій забурхливий ще один неочікуваний циклон, звичайно, весь решта прогноз поміняє свій напрямок. Тому чим довше, скажімо, чим більша завчасність, тим менша справджуваність, але тим більша потреба. Ми хочемо знати, а коли буде весна, а коли чи настане, як довго будуть ці холода і так далі. Тобто з кожним роком ми все більше і більше вимоги до точності цих прогнозів. Отже, пані Тетяна, якщо ви сьогодні зараз є в цій студії, на завтра температура повітря на п'ятницю, яка в нас, і, зокрема, якщо вже ви сказали про весну, так, то яким буде лютий? Попередньо. І, звичайно, весна цього року буде пізньою чи ранньою? Ну, найближчим прогнозом на завтрашній день мінімальні температури ми очікуємо в межах 5-10 градусів морозу, але в Чернівцях, в центральних районах це будуть температури 5-7 градусів тепла, в нас буде найтепліше. І пролітатиме, як я вже сказала, невеликий сніг. І ще раз повторюся, на завтра ми очікуємо посилення північно-західного вітру до 15-20 метрів за секунду. Щодо кінця січня, скажімо, і лютого, то січень в цілому очікується все-таки зимовим. Середньомісячна температура, вона прогнозує, наш центр займається лише короткостроковими і середньостроковими прогнозами. А ось довгостроковими на місяць, на сезон, це займається наш український гідрометцентр і науково-дослідний наш інститут. За їхнім цим довготривалим прогнозом, лютий в нас очікується вищі норми, але все-таки ще переважно зимовий і більш і ранньо, відносно як останні роки, очікується весна. Ще хочу вас таке запитати, тому що, в принципі, ви відповіли, що займаєтесь так короткостроковими, середньостроковими прогнозами погоди. Наскільки діб ви можете скласти найбільш точний прогноз погоди? Ну, точники, як вже трішечки так це питання зачепило, це вважається на три доби. На три доби. На три доби. Уже всі решта прогнозів, вони можуть носити свої корективи, свої зміни, особливо, якщо проходить така різка, вихід циклону. У нас не треба забувати, що у нас складність прогнозів в тому, що ми знаходимося на території Карпат. І гори нас дуже сильно впливають на ці циклони. Трішечки траєкторія циклону пройде, скажімо, західніше всього лише кілометрів на 10, а це у площині планетарної зовсім маленьке. Вони вже так звані орографічні циклони приносять всі свої, віддають опади за Карпаттю. У Карпати заливають, а в Чернівцях хороша, чудова погода і тепло. І навпаки, трішечки на схід траєкторія і виходить на наші Карпати, і всі опади, все віддає нас. Саме при таких циклонах нас часто і спостерігаються паводки, і всі ці негативні явища, які з ними пов'язані. І тут я хочу вас запитати найцікавіше, тому що мені складно уявити цей процес, але дуже цікаво. Як ви складаєте прогноз погоди? Ну, це настільки широке питання, ви зацепили. В принципі, вся як і служба починається не з прогнозу, а з цієї фактичної погоди, яку спостерігають. Спостерігають фактичну погоду у нас на метеорологічних станціях, спостерігають її, як вона розподіляється на висотах. Є в нас метеолокатори, які особливо їх використовувати добре в короткострокових термінах.
І для того, щоб скласти прогноз, скажімо, по території як Чернівці, так і Чернівецької області, нам якнайменше це треба розглянути, як себе буде вести погода на європейському всьому континенті. Чим менша площа, навіть погода України, не дасть можливості нам зробити прогноз. Ну, хіба що найближчих 3-6 години, що найближче. Тобто того зараз це явище, воно виходить, наша служба, за межі однієї країни, вона виходить на, скажімо, планетарний рівень. Тому розвинуті країни, вони і зацікавлені в розвитку цих служб, навіть у відсталих, не, скажімо, малорозвинутих країнах, тому що ця інформація для того, щоб було наповнення, повне наповнення цих моделей, необхідно знати, як вона себе веде в кожному куточку земної кулі. До речі, знаєте, пані Тетяно, я ще вас хотіла би також запитати, чи дивитеся, ну, зрозуміло, що ви професійний метеоролог, так? Чи дивитеся ви взагалі прогноз погоди, до прикладу, на телебаченні, там, чи на всеукраїнських телеканалах, чи на місцевих телеканалах, тому що скажу ось що. Чимало українців, буковинців вважає прогноз погоди, я уточнюю, саме на телебаченні, несерйозною програмою, не тому, що там, можливо, цю програму веде симпатична довгонога пані, так, чи, можливо, там досить яскрава інша особистість чоловічого роду. Не в цьому справа, а тому, що в медіа взагалі вистачає поверховості. Головне, щоб цей прогноз погоди готували професіонали, бо зазвичай температурні показники, так, позначки, беруть з мережі інтернет, а ще якщо записують програми наперед, там 2-3-4, то зрозуміло, що і погода змінюється в цей час, і зрозуміло, що і несе шкоду, ну, як і різноманітним групам населення, тощо і так далі. Тобто тут, знаєте, форма переважає над змістом. Тут мені цікаво запитати вашої думки. Ну, я хочу сказати, щоб всі також зрозуміли, що інтернет, він не береться нівідкуди. Інтернет іноді навіть чисто сайти, я дивлюся, де наша інформація, конкретно наші телеграми, адже наша вся інформація в закордонному вигляді, вона поступає в міжнародні банки даних, ними користуються всі літаки, які пролітають, інші країни. Я можу бачити в нашій системі, в любий, скажімо, де в Африці зараз конкретна погода, яку відспостерігали. Саме того до цього йдуть такі вимоги, щоб вона спостерігалася в один і той же час. Всі працюють наші служби світові по середньоєвропейському, щоб вони їх можна було співставляти. А інтернет це він бере, я ж не знаю, де яким чином він вишукує ці дані з того чи іншого міжнародного банку даних. Або деякі навіть співпрацюють безпосередньо з нашим центром на це, і вже в залежності від того і отримується результат. Хтось бере, як ви кажете, якусь певну модель, але на сьогоднішній день, на жаль, жодної моделі ми не можемо назвати, яка дає 100% справжуваність. Тобто завдання зараз якраз інженера-синоптика в тому, щоб, маючи, скажімо, 10-12 моделей, прийняти з урахуванням розвитку системи своєї, скажімо, специфіки області, прийняти той прогноз, який ми очікуємо скласти. Тобто це не є така, тоді би служби взагалі не існувало. Але для того, щоб існував інтернет, все рівно повинна як мінімум фактично спостерігати. Це дуже, тобто і тут люди б мали так зрозуміти, де брати ці дані, тобто де краще переглядати, тому що я так бачу і чую по відгуках, що люди, коли хочуть дізнатися ту чи іншу погоду, одразу заходять в мережу інтернет, так, на ту чи іншу там службу і вже собі дивляться ті чи інші температурні позначки. Бо більше, якщо хтось планує поїздку, так, і може там подивитися, до прикладу, там в умовний Єгипет або в умовну Туреччину, там дивиться температурні позначки, температуру повітря, там чи вітер аж за місяць. Чи варто, наскільки взагалі такі температурні позначки будуть справджуватися, наскільки вони відповідатимуть дійсності, чи варто розраховувати взагалі? Ну, по-перше, вони заходять на сайти, і в нас точно так же, і в нашому центрі, і в українському гідрометеорологічному центрі є сайти, на які викладається вся погода, всі наші штормові попередження, всі наші прогнози на всі доби. Тобто зараз це досить доступна інформація. Щодо прогнозу на місяць, якщо це мова йде про Єгипет, звичайно, варто. У них погода настільки мало міняється,
А от на місяць на нашій території ось вона дуже нічого не дасть. Тому що якщо там є грибки, вітер, постійний там, вітер, тому ну, там, зрозуміло, що і буде вітер. Там є температури, там зовсім там є сезонні, скажімо, ті ж опади, вітри. Тобто там більш сталий і там легше складати прогнози. На нашій території дуже складно. Це все, як я вже сказала, тим більше, що наша така особлива орографія вносить ще свої додаткові зміни, на як себе поведе. Тому на місяць, на сьогоднішній день, ще ну, в загальному, скажімо, температурному, і то важко скласти. А вже дійсно, чи будуть сніг, чи дощ, чи як себе поведе, адже рахуйте, зараз зима, температури, особливо, коли в нас тривалий час коливалися біля 0 градусів, помилка всього лише 2 градуси, дає різницю, чи це буде сильний дощ, чи сильний сніг. А у сприйнятті це абсолютно дві різні речі. Так що на місяць це все-таки, на сьогоднішній день ще, на жаль, в такій степені, як ми хочемо це мати на нашій території, ще нереально. Ну і плюс, взагалі, наша держава, так, в нас є степи, і лісостепи, і в Криму субтропіки, і тим паче, де ми проживаємо, це взагалі гори. Тому, коли ми кажемо так, що закарпатська модель не буде працювати в центрі чи на сході країни, ну, зрозуміло. Ні, ви знаєте, навіть настільки специфічно, що от ми, коли зустрічаємося різні обласні гідрометцентри, кожен синоптики дає перевагу тим чи інших моделей в залежності від своєї території. І щоб ви ще розуміли, що, як я вже сказала, ці моделі всі узагальнюються, і на сьогодні вони взагалі виходять на загальноєвропейський рівень. Тобто вже йдуть проби, і наша служба також не починає брати участь. Розробка моделей, скажімо, з одного ж центру європейського на всю територію, яка використовує реально перевірену інформацію кожної служби, кожної країни. Тобто це вже такий, з кожним роком все більше і більше рівень. Це прекрасно. І в такому разі, якщо ви вже зачепили про європейський рівень, так, чого, можливо, не вистачає української метеорології? Я розумію, що я говорю в загальному понятті в порівнянні із, скажімо, сусідніми країнами, взагалі з європейськими країнами. Тому що, знаєте, я так, готуючись вже до ефіру, думала, що непогано було б розробити хороший якийсь такий стартап або систему попереджень. До прикладу, в селі там чи певному, я так, знаєте, умовно кажу, от бабуся там чи дідусь, за 2 години всі ж мають телефони, всі вже користуються телефонами, це вже навіть не є там якоюсь проблемою. За 2 години там приходить сповіщення, що у вашому там районі буде чи гроза, чи сильний вітер, шквалистий вітер і так далі. От піде собі бабуся, накриє помідори і все, і захистить свій урожай. Ну це так умовно, звичайно, але було б дуже добре. Вас, ну чому? Я вас цілком зрозуміла. Ну в цьому, я би сказала, найбільше кроків зробили Америка, Сполучені Штати. Але це в першу чергу це кошти. Кошти на те, щоб було обладнання відповідне. Те, що я вам говорила, той же метеорологічний локатор. Да, він є в нашій області, але це абсолютно вже застарілий прилад. Якщо він у нас був поставлений на початку 80-х, ну згадайте, ще комп'ютерів навіть тоді не було. Це сьогодні абсолютно інше. А от ці речі, як ви говорите, це можна зробити лише при наявності працюючого метеорлокатора. Тобто нема такого приладу, ви не будете бабусі обіцяти загальну картину, ви можете сказати, але конкретно для неї ні. Тобто для того, щоб ми досягли таких речей, держава повинна все-таки виділяти кошти для розвиток цієї служби. Окрім того, хочу сказати чесно, що ще в нас недостатньо розвивається і адаптується до нашої території існуючі моделі. Адже цю модель, де б вона не була створена, її повинні адаптувати кожен до своїх умов. А на це також потрібна робота програмістів. Ну, у них зарплата далеко не наша, щоб і всюди цього рівень він вимагає досить високий рівень програміста на це. А для цього також ми повинні мати хоча б те фінансування, яке б дало можливість нам залучити. Тобто це стосується як техніки, як приладів, так і стосується і самих кадрів. Ось ми певний час протягом майже 4 років брали участь в міжнародному проєкті «ІСТАВРТ», що дало змогу, наприклад, придбати нам сучасний вже витратомір, стосується наших попереджень і вимірів на ріках області.
І нам настільки, ми вже зробили досить такі хороші кроки, стали на рівень європейських. Зараз нашу інформацію використовує румунська сторона, куди тече наша вода. І, скажімо, навіть ті спірні питання, які в нас були із цією країною, вони вже зникають самі по собі, тому що ми можемо виміряти те, що ми спочатку приділяли лише теоретично. Тобто все-таки, щоб розвивалася служба, це повинні бути кошти і повинно, скажімо так, відповідно відноситися до кадрів, їх цінувати. До речі, ви зазначили про кадри. Це дуже цікаве запитання, тому що професія не просто цікава. Я вже і зазначала, що це і національна безпека, так, тим паче те, що ми бачили, простежували, що відбувалося минулоріч, взагалі впродовж літа. Це ж страшні речі, і ми бачили і пожежі. Ну, тобто, звичайно, якби була і система попереджень, і професіонали, і тут я розумію, що це має бути на рівні держави, так, щоб і готувати кадри, і заохочувати їх, і потрібні фінансові вливання, підтримка, це безперечно. І це має бути, звичайно, і державна програма, а не тільки там ми можемо на локальному рівні тільки говорити, бо без фінансування мало що принаймні зробиш. Пані Тетяно, що таке досить цікаве? Чи звертаються до вас ваші знайомі, рідні, якщо там плануються певні якісь заходи, так? Варто йти на них чи не варто йти на них? Або, до прикладу, коли людина планує весілля? Це досить часто. Я, до речі, скажу один приклад з нашого медійного життя. В моєї колеги мало бути весілля, і пам'ятаємо взагалі, так, з чого розпочалася весна, з пандемії, і якраз колись такі були моменти вже десь перед, здається, серпень чи вересень, то коли приїздили представники офіційного Києва, так, і представники Кабінету міністрів, одним із питань було, коли можна нарешті вже планувати весілля. Ну, тобто, це таке було одне питання, і тому вас запитую, якщо людина, до прикладу, планує весілля, чи звертається до вас, наприклад, перед плануванням дати, варто на ту чи не ту, тобто, щоб і була і гарна погода, температура повітря тощо? Ну, по-перше, що ми, звичайно, що всі знайомі, які знають нас, ну, ми не, та, ну, скажімо, для них не таємно, наскільки ми можемо зробити прогноз. І я часто говорю, що ми очікуємо то-то, то-то, а отака є можливість. Але по мірі уточнення, якщо людині дійсно потрібен це, ми просто домовляємося, що по мірі наближення ми будемо уточнювати. Я не можу сказати, як я вам сказала, що на 3, бо я можу сміливо дати і сказати людині, іноді навіть майже погодинно, яка буде погода і що ми очікуємо. Хоча також все-таки справджуваність 96,4% залишає на несправджуваність. Найбільш великий термін ми можемо лише орієнтувати. А от чітко сказати, як воно буде, ну це, скажімо так, це ще на сьогоднішній день більше бажане, ніж те, що є. Ну, як я кажу, ми поступово настільки привикаємо, що ми все більше і більше збільшуємо цю межу хорошої справджуваності, що ми, нам все хочеться, як любій людині, все більше і більше знати вже точно на сезон і на місяць. Ну, на жаль, на сьогоднішній день, якщо ще ми можемо якось сказати про температури, які трішки легше все-таки спрогнозувати, то з опадами, які дуже нерівномірно розподіляються по самій території, ну, ви знаєте, що влітку пів міста може бути в дощу, пів не в дощу, що, то тим більше сказати, ці прогнози трішечки важчі. Я стежу паралельно за часом. Досить швидко він збігає, і майже практично збіг, але все ж таки. Що таке цікаве запитання є? Часто десь ми читаємо в тій самій мережі інтернет так, про народні прикмети, і вас хочу запитати, а чи мають якісь народні прикмети наукове підґрунтя? На що можна звертати дійсно увагу? Незрозуміло, що наші предки, пращури стежили, там робили свої певні висновки, але наскільки вони направду мають наукове підґрунтя? Ну, ви знаєте, це, в принципі, те, що вони спостерігали, це можна вважати науковим підґрунтям. Ну, давайте не будемо забувати, що сам клімат міняється, а тому і міняються самі прикмети. У мене був період, який я просто дійсно вирішила для себе прийняти рішення, відслідкувати, наскільки справджуються ці прикмети. І десь за період близько 3 місяців, які на свята, погода і так далі, ну якщо так брати досить так суворо, то вийшло в мене десь приблизно на рівні 60% справджуваність.
Але тут нічого дивного немає, адже віками складається ця думка людей, а у нас буквально останніх 20-30 років йде різке потепління, яке за собою тягне зміни і тягне свої прикмети на те саме. Так що до них можна звертати увагу, ну, щоб сказати, що повністю довірятися. І ще таке маю теж запитання. Часто звертають увагу, так, ну, ми ж прекрасно знаємо, що мають орієнтир на тих чи інших тварин, що вони якось по-особливому сприймають ті чи іншу, там, чи зміну погоди і так далі. Чи дійсно воно так, що саме тварини по-своєму відчувають чи погіршення погодних умов? Я прихильник довіряти цьому, Нета, тому що просто ці питання ще до кінця не вивчені, які там сенсори в них закладені, що вони відчувають, ну, до кінця ще не вивчено. Но я думаю, що якраз от в цьому, в природі, що в деревах, що в тваринах, якимось чином заложено те, що вони, скажімо так, непогано займаються довгостроковими прогнозами. Інша річ, наскільки ми це вивчили і наскільки це ми можемо сприймати, скажімо, на це. Но я все-таки думаю, що цьому, якщо є такі вчені, які досконало вивчать це питання, воно може бути один із шляхів вирішення одним із паралельних, а чому би ні, по саме цим довготерміновим прогнозам, які ми хочемо бачити не тільки на сезон, ми хочемо бачити на рік. Адже чи засівати, чи не засівати, яку культуру засівати, це справження таких прогнозів має під собою дуже велике майбутнє. Ну, я думаю, що при цьому математична модель іде своєю чергою. А може, я скажу і крамольну думку, але, в принципі, наш організм – це теж є свій якийсь, в деякій степені це свій комп'ютер і своя модель. Я вам, безперечно, дякую за сьогоднішню розмову. Було надзвичайно легко і цікаво. Сподіваюся, що ми ще побачимося в цій студії неодноразово. Можливо, вже з приходом весни, тому що чимало питань все ж таки не обговорили. Час, направду, досить швидко збіг. Тому, безперечно, дякую вам за сьогодні, що змогли все ж таки прийти. Глядачам дякую, що були з нами увесь цей час. Побачимося і не перемикайте Чернівецький промінь.